Pinterest, ідеї для фото біжутерії, коштовності для продажу за кордон. Вітаю вас, друзі! З вами Прохоровська Світлана. Друзі, я оновила свій файл 465 дошок на Pinterest для Etsy продавців і коли оновлювала, ось знайшла ось цю дошку, знайшла неймовірний аккаунт компанії White Flash. Мені дуже сподобалась ось ця подача коштовності на фоні квітів. Неймовірно гарно. А ще у них є дуже гарна ідея, коли вони показують фото. Своїх від клієнтів, коли дошка називається yes, коли вони діляться своїми фото уже в їхніх виробах. Ну, неймовірно чудово, на мій погляд. Друзі, аккаунт називається Ось так. Секундочку. Я під відео обов'язково в White Flash напишу, щоб ви подивились, теж почитали про них. Цікаві роботи, дуже великий аккаунт, півтора мільйони переглядів у місяць на Pinterest. А якщо вам потрібна допомога по груповим дошкам, ви можете скачати мій файл, зробила розпродаж на ньому. І ось такий мій файл є окремо еці, російською та українською. Російською, якщо ви до сих пір не розумієте чи погано розумієте українську. Зверніть на це увагу, тому що в мене є і англійською, тільки англійською файли, а є два нижні секції, вони переважно зараз російською, але я буду працювати над цим і перекладати. Так що, друзі, візьміть собі ось таку красу на замітку. Надіюсь і вірю, що наша перемога буде досить швидкою, і наші майстри, кожен з вас зможе при бажанні робити ось такі неймовірні чудові фото для своєї ручної роботи, для своїх виробів. Вам всього найкращого! Віримо у нашу швидку перемогу! І слава Україні!